Привіт! Це Саша. Сьогодні ми хочемо розказати декілька слів про Alexa. Alexa, Amazon, Alexa, зокрема про Echo Dot. Нагадую концертну банку, насправді, але ми не відсуваємося. Заморочилися тиждень і заморочилися, знаємо, що це тепер штучний інтелект, з яким можна побувати. Типу Siri або Google. Сьогодні ми вам трошки про нього розкажемо, про його плюси, мінуси, і думаю, що ми теж з ним зможемо поговорити. Ти англійську знаєш? Alexa. Хай. Alexa. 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 Плюси Alexa. Які плюси у нас є? Alexa. З Alexa можна говорити. Ну, як говорити? Alexa, привіт. Привіт. Alexa. Привіт. Audible lets you experience books in a whole new way. To try one. Плюси які? Плюси перші. Alexa добре розпізнає голос. I'm not sure. Вона певна. Вона? Alexa, are you human? No, I'm not human. Вона ще не людина. Alexa – це є перший штучний інтелект, який може піти в маси. На нашу думку, через років 3-4 вона буде в кожній квартирі, в кожній машині або навіть в кожному офісному приміщенні. В кожному приміщенні. А за допомогою неї, станом на сьогодні, ви можете включати, виключати світло, включати кондиціонер, відкривати вікна, жалюзі, закривати двері, відкривати двері, слухати радіо. Alexa, play radio station. What do you want to hear? Rock. Getting Rock 105.3 radio from iHeartRadio. Alexa, play jazz. I couldn't find any jazz songs. В Alexa є можливість закачувати скіли. Amazon не називає це навики вміння. Amazon не називає це магазином як store, а вони називаються скілами, як вміння. І ви можете прокачати Alexa на дуже багато. Ми зараз вам покажемо, як воно працює. Alexa, open Diddy skill. Welcome to Diddy. You say it, I'll sing it. Be sure to try out today's featured song. Here comes the bride. Just say make a featured ditty at any time. What would you like me to sing? Мене звати Саша. Play. Here you go. Мінуси. Мінуси, Alexa. Перший мінус, вона не знає української і російської мови. Навіть білоруської вона не знає. Це мінус. Станом на сьогодні вона знає дві мови, це німецьку і англійську. Англійська – це з двома акцентами, британський і американський акцент. Але ми впевнені, що з ближчим часом скоро вона зможе говорити іншими мовами. І це, можливо, плюс. Наступний мінус. Вона не знає вашої локації. Тобто ви коли зареєстрували в аккаунті і вказали свою адресу, то вона підтягує цю адресу. Вона не визначає вашої локації. Можливо, це і плюс. Вона не розпізнає і не ідентифікує вашу особу. Тобто вона не знає, чи це говорить Саша, чи це говорю я. Вона цього не розуміє. Це мінус, тому що під певні скіли можна було програмувати додатки, коли вона ідентифікувала безпосередню особу. Підсумок такий. Alexa – це дуже цікавий гаджет. Це насправді стане сьогодні штучний інтелект, який може бути всього-навсього за $50 у вас в квартирі або в офісі.
ви можете вжестеним сьогодні знанням базової англійської мови користуватися. Це дуже стрімка технологія, яка розвивається кожного дня. Впевнений, що в Україні вона буде навіть через рік часу надзвичайно популярна. В Америці вона вже стартувала і вже показує дуже хорошу динаміку в продажах. Якщо ви поставите її в офісі в себе, ви зможете надавати команду голосом. Це перша її надзвичайно велика можливість. Це просто мати компаньйона, який відповість вам на любе питання, яке прописано в Вікіпедії. Наприклад, Алекса, who is Viktor Yanukovych? Viktor Fedorovich Yanukovych is a Ukrainian politician who was elected as the fourth president of Ukraine on February 7, 2010 in an election that the Organization for Security and Cooperation in Europe called Transparent. Alexa, 2 plus 2. The sum of 2 and 2 is 4. Alexa, what is the population of Lviv? The population of Lviv is about 758,000. Все знаю. Так от, короче, ми рекомендуємо цей гаджет. Так, купляйте, ставте в курсі. Для різних магазинів, для різних сервісів, з нею можна бавитися там, в бродівки, коли ти їй кажеш, куди сходити, вона може пошукати. Фу! Ти чогось? Вот кто Саша Кравчук каже. Саша Кравчук, напевно, зараз тікне. То ти Саша Кравчук? Ти так пішов за вами. А на камеру себе знімає. Нажмі там стоп зараз.